До редакції нашого телеканалу за телефоном довіри звернулася жителька села Солочин Свалявського району пані Олена. Жінка скаржиться на якість робіт підрядників, що трохи більше місяця тому зробили біля її будинку берегоукріплення. Габіонна сітка вже просіла та частково пошкоджена після останнього підняття рівня води. Камінь вже почав просідати і падати в річку. Берегове укріплення почали робити це місяць до цієї бурі, що у нас було. От як пішло це наводнення, і то почалося розсипати. Все каміння. А ще пані Олена обурена тим, що прокладаючи берегоукріплення біля її будинку, зірвали бетонну дамбу. Жінка хвилюється, що без цієї опори міст може завалитися. З нижнього боку зорвали мою 45-річну дамбу, якою я укріпляла з чоловіком. І вони її і зняли, і з тої сторони, де зірвали дамбу, вже це бачили самі, що мені підмулює міст. Обсипається стінка, яку ми зробили. Та голова Солочинської сільської ради запевняє, ніякої небезпеки немає, а роботи з укріплення берегів фірма-підрядник зробила якісно. Цього року ми зробили проєктно-кошторисну документацію, те, що ви були там тепер, то цю частину поставили, я рахую, дуже хорошо поставили. Ви бачили самі, що ви просто не бачили, коли не було там берегоукріплення. Організація добре виконала роботу. Вартість останніх робіт складає 452 тисячі, з них 400 тисяч гривень дала держава, решту виділили із сільського бюджету. Щодо руйнування берегоукріплення, то цю проблему, яку обіцяла Солочинський сільський голова, протягом тижня ліквідують. Ми бачили, там був цей начальник, який там веде, прораб, який веде, я з ним була, їй сказали, що цього тижня там це відремонтують. Загалом в селі Солочин майже всі береги захищені каменем Габіоном. Роботи з укріплення розпочали ще 13 років тому, після того, як у 2002-му місцевий потічок Тесаник вийшов із берегів. Зараз же, як запевняє очільник Солочина, населений пункт від паводку захищений.